Владимир Путін знову погрожував ядерною зброєю. Це пряма загроза застосування ядерної зброї у випадку, якщо Захід дозволить Україні рішуче перемогти Росію. Аналітики Американського інституту вивчення війни переконують, що дуже мало ймовірно, що такі заяви російського диктатора призведуть до фактичної ядерної ескалації. Ядерна загроза російського диктатора є частиною триваючої кампанії ядерного шантажу Кремля, спрямованої на те, аби віднадити союзників України від рішучих зобов'язань подолати незаконне вторгнення Росії. І тому дуже мало ймовірно, що вона призведе до фактичної ядерної ескалації. Стратегічна поразка Росії в Україні не загрожує суверенітету та територіальній цілісності Росії, але може загрожувати стабільності режиму Путіна. Мы это видим, наблюдаем, они все время, как вы сказали, повышают градус, эскалируют ситуацию. Видимо, рассчитывают на то, что мы в какой-то момент испугаемся. Но в то же время они говорят и о том, что хотят добиться стратегического поражения России на поле боя. Что это означает для России? Для России это означает прекращение ее государственности. Вот что это означает. Это означает конец тысячелетней истории российского государства. Я думаю, что это для всех понятно. А тогда встает вопрос, а зачем нам бояться? Не лучше ли тогда идти до конца? Ну, як то кажуть, на злодієві шапка горить. Поки що міжнародні аналітики, міжнародна преса і політики, дружні до України, підкреслюють, що Путін не вважає, що станом на зараз він програє. Ну і, очевидно, цього не видно на лінії фронту. Але бачимо, що програшу як такого він боїться. І, звісно, що програш на українських фронтах не буде якоюсь стратегічною поразкою для Російської Федерації, бо якщо вони виведуть звідси свої війська і закриються там у своїй Російській Федерації, то, в принципі, хай живуть собі там далі і хай мають низку проблем, які вони не вирішують упродовж тривалого часу. Це вже, знаєте, будуть їхні якісь питання до обговорення, якого в Росії ніколи з роду віку не існувало. Але бачимо, що Путіна там, де він говорив для Росії, про Росію, там всюди можна було підставляти просто для Путіна. Путін вважає, що програш Російської Федерації на території України буде стратегічною поразкою для Путіна. Ну і зрештою тоді, можливо, в низки росіян, можливо, військових, які підтримували Євгенія Пригожина, який з тим своїм бунтом ішов на Москву. Не дійшов, правда, але, знаєте, це вже тема для нашого наступного етеру. Все ж таки зрозуміють, що ця війна, вона безглузда з точки зору росіянців, хіба для того, аби, знову ж таки, заграбастувати чужі території, таке вони люблять, але загалом оті навішані цілі і мета так званої СВО, насправді російсько-української війни, вони безглузді, тому що таке демілітаризація, денацифікація і, прости Боже, десатанізація, як іноді говорить російський диктатор Владимир Путін, здається, немає розуміння у росіян. Ну, але все ж, повертаємося назад до теми ядерних погроз. В Американському інституті вивчення війни також додали, що стратегічна поразка Росії в Україні не загрожує суверенітету та територіальній цілісності Росії, проте справді може загрожувати от саме стабільності режиму Путіна. Там також підсумували, що загроза ядерної ескалації і надалі залишатиметься основним активом здатності Росії маніпулювати сприйняттям іноземного політикуму. Однак, припускають американські експерти, Росія не зможе перемогти Україну чи Захід. Тож Кремль найімовірніше програє, але за важливої умови, якщо Захід мобілізує свої ресурси для опору окупантам. Стратегія перемоги Путіна у війні спирається на здатність Кремля ввести в оману Сполучені Штати, Європейський Союз і міжнародних союзників, щоб вони припинили підтримку України та відмовилися від ключових принципів міжнародного права – поваги до державного суверенітету та недоторканості територіальної цілісності. Стратегічна чіткість і прагнення союзників дати можливість Україні рішуче перемогти Росію на полі бою в Україні значно підриває центр тяжіння Путіна. А Сполучені Штати Америки тим часом пояснили, чому вирішили пріоритетно постачати Україні ракети для протиповітряної оборони. Речник Держдепу США Меттью Міллер напередодні заявив, що таке рішення ухвалили після спілкування з українським урядом та оцінки потреб України у зброї.
Ми бачили, як російські військові атакують українські міста. Ми бачили, як вони націлюються на енергетичну інфраструктуру, даючи зрозуміти, що хочуть вимкнути світло і відключити тепло, коли повернеться зима. Рішення, яке ухвалив президент, полягає у тому, щоб переглянути деякі поставки перехоплювачів для Петріот, щоб переглянути їхні поставки з інших країн, зважаючи на гостру потребу, яку має Україна, і на гостру загрозу, з якою стикається Україна, для того, щоб переконатися, що країна отримує те, що їй зараз потрібно для захисту від інтенсивних російських повітряних бомбардувань. Він додав, що це включає отримання додаткових систем ППО з усього світу для покращення протиповітряної оборони України, але також передачу ракет-перехоплювачів. Я ж тим часом нагадаю, що Білий дім напередодні підтвердив, що Сполучені Штати нададуть пріоритет постачанню зенітних ракет Україні перед іншими державами, які мають відповідні замовлення. Йдеться, зокрема, про ракети до установок «Петріот» і «Насамс». Дуже важлива для нас новина. Направду, знаєте, як у приказці, коли лижі потрібно готувати влітку, вже влітку треба готуватися до того, що взимку Росія може прагнути додати нам блекаутів, продовжити свої терористичні атаки на українську енергосистему. І знаєте, як би ми з вами не говорили про відновлення, можливо, про допомогу від інших країн у якості там генераторів, інших джерел потенційного живлення для важливих підприємств, зокрема для підприємств критичної інфраструктури, а це не лише енергооб'єкти, це також лікарні, це також інші важливі пункти для правового функціонування нашої держави. Все ж таки найкраща допомога від наших союзників – це протиповітряна оборона. Це більше установок, це більше ракет для того, аби українці самотужки могли захистити своє небо від російських терористичних атак. Ну і на цій ноті я б хотіла, аби ми перейшли з вами до ще однієї важливої теми і поговорили про ставлення до війни в Україні у всьому світі. Але поговорили про це крізь призму одного військового, який дає відповідь швейцарській медійниці, назвімо це так. Нагадаємо собі, що минулого тижня завершився саміт миру, який тривав упродовж суботи та неділі у Швейцарії. Саміт миру, який скликала Україна, на яку приїхала низка країн, зокрема 101 делегація цієї країни і міжнародні організації. Говорили про те, як досягнути справедливого миру, обговорювали формулу українського президента Володимира Зеленського. І після того була прес-конференція, де українські та іноземні журналісти змогли поспілкуватися із президентом саме про той мир, якого прагне Україна, якого прагнуть наші союзники і до якого, очевидно, не готова Російська Федерація, бо Російська Федерація навряд чи розуміє оте, знаєте, філософсько-раціональне значення слова «мир». Але все ж таки пригадаймо собі питання нашому президенту від швейцарської журналістки. Говорять зараз про втому в західному світі, попри те, що ми живемо в мирі та безпеці. Яким чином ви впевнюєтеся в тому, що народ України не втомлюється від війни? Дякую за запитання. А яким чином ви втомлюєтесь? Просто щоб говорити однією мовою. Як ви відчуваєте, що ви втомились? Yes, please, take mic. I was reporting from Ukraine for 9 months. Я проводила репортажі 9 місяців з України і просто слухаючи історії людей. Our readers. Ні, я говорю не про людей в Україні. Це друга частина вашого запитання. Але ви на початку сказали, що на Заході люди втомлюються. І ось чому я запитую вас, яким чином ви відчуваєте те, що люди втомлюються? Так, будь ласка. Я цитую зараз моє керівництво. Сподіваюся, не всі так думають, але люди жаліються, що життя стає дорожчим, що це війна, яка не має переможців. Росія переможе в цій війні, тому що вони величезні, Україна маленька, це Давид проти Голіафа і так далі. Дуже дякую. Дякую вам і дякую. Дякую, що ви не втомлюєтесь, а допомагаєте нам. І дякую вашому керівництву.
Будемо знати, хто у вас втомлюється. У нас питання не втоми, у нас питання виживання. Це справді дуже і дуже важливо бачити у цивілізованому світі, тому що західний, тому що підтримує Україну, але тому, що подекуди висловлює так звану втому від війни, бо в них десь там зростають тарифи, десь велику кількість різних гуманітарних потреб перескеровується для України, для того, аби Україна могла продовжити боротьбу проти Російської Федерації. І бачите, напевно, дуже легко і прекрасно сидіти десь у країні, на яку станом на зараз поки що не напала Російська Федерація, і розмірковувати над тим, втомилися вони чи не втомилися. Журналістка згадувала про безпеку, про тепло і безпеку. І знаєте, безпека – це от буквально така ґрунтовна, підвалена база людського існування, під час якого ми говоримо про не виживання, як сказав наш президент, а от про справді хороше життя. Українці станом на зараз втратили цю безпеку, тому що прийшли росіяни, об'єдналися з Іраном, з КНДР, і вони тепер хочуть нас усіх тут повбивати. І станом на зараз українці, звісно, втомилися жити у час повномасштабної війни і воювати на фронті. Це, напевно, нелегко, так? Ну, принаймні, такими словами можемо звернутися до іноземців. Але, зрештою, наш президент правильно говорить, що зараз це питання виживання для нашої країни і для нас. Ну і український парамедик теж відповідає на питання швейцарської журналістки. Його цитує спільнота Сан Джавелін, і я пропоную нам послухати. Усе добре, повністю добре, за винятком того, що мій список контактів виглядає як некролог, бо половина людей мертва. Я не можу знайти сміливості видалити їхні імена зі свого телефону і свого серця. Ваші ціни на електропостачання зростають. Це так жахливо. У деяких регіонах українці мають електрику лише 2 години на день, але, можливо, ми можемо вам якось допомогти. Я думаю, що ваші ціни на воду теж зростають. Я маю ідею. На сході України води не залишилося, бо Росія зруйнувала наші водні споруди. Тож ми не маємо платити за неї, бо немає води. Можливо, ми можемо щось зробити, якось допомогти вирішити ці незручності, бо я розумію, що ми створюємо великі незручності просто своїм існуванням. Тож, можливо, ми можемо спробувати якось померти швидше, щоб ви швидше змогли повернутися до вашого щасливого і безтурботного життя. Ми подумаємо про це. Ну, бачите, звернення воно з перекладом, тому що, власне, парамедик звертався до іноземних країн, до іноземних громадян із таким собі, знаєте, гаслом саркастичним, чим ми можемо вам допомогти. Тому що, направду, коли заяви про втому лунають із західного світу, який поки що не протистоїть Росії у конвенційному, тобто збройному плані, то це виглядає достатньо цинічно. А для того, аби таких випадків ставало все менше і менше, ну, коректне рішення, як, власне кажучи, і зробив цей військовий, це звертатися, в принципі, до іноземців англійською мовою, іншими мовами, для того, аби пояснювати їм, наскільки важким зараз є оте буття в Україні, так, коли, направду, зацитую ще частину цього повідомлення, список контактів виглядає як некролог. Ну, бачите, і от іноземці говорять про втому від війни, про Давида і Голіафа, про те, що Росія велика, а Україна маленька. Ну, зрештою, якби було більше допомоги від наших західних союзників і більше рішучості щодо Російської Федерації, покарання країни-агресорки, то, можливо, ми би зараз з вами говорили про інше, але, як казав один президент, маємо те, що маємо.